В Одесі триває перевірка дотримання правил роботи у червоній зоні карантину. Працівники поліції разом з Держпродспоживслужбою проінспектували заклади харчування. Перш за все, правоохоронців цікавила наявність ковід-сертифікатів у всіх працівників ресторану. Так, Олексій Гнатюк, правильно? Дій, покажіть мені паспорт. Все, согласен. Крім наявності вакцинації у працівників, заклад має бути повністю забезпечений всіма засобами індивідуального захисту працівників, а також засобами для дезінфекції. В результаті перевірки встановлено, що адміністрацією закладу дотримуються заходи, рекомендовані постановою. Персонал має в достатній кількості засоби індивідуального захисту. Зазначу, що крім вакцинованого персоналу, в умовах червоного рівня епіднебезпеки ресторани повинні обслуговувати лише вакцинованих відвідувачів. У тому випадку, якщо люди не мають сертифікату, їм буде запропонована їжа на виніс. Они делают заказ на рецепции, дальше поступает заказ менеджеру. Менеджер его заходит уже в само помещение, оформляет через компьютер и собирает здесь непосредственно с официантами по месту. И выносит. Да, если сотрудника нет паспорта, он ожидает на улице. И на улице ему непосредственно в одноразовых посуде, в одноразовых пакетах выносит все, что... У вас одноразовая посуда какая? Паперова чи пластикова? Крафтовая. У результаті перевірки ресторану на Фонтанській дорозі 77 і правоохоронці, і спеціалісти Держпродспоживслужби переконалися, що цей заклад дотримується правил постанови головного санітарного лікаря України. Нагадаю, що за порушення погрожує чималий штраф як для відвідувачів, так і для адміністрації закладу.